Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 30. Він чудовий кандидат. Як думаєш? У двері постукали. Можна? В щілину просунулася голова Хімера. Так, заходь, кивнув Рапсель. Там ваша дружина, Мара, наполягає на зустрічі. Рапсель здивовано підняв брову. Вже багато років їх стосунки були суто ділові. І навіть не просто ділові. Здебільшого вони ігнорували та уникали одне одного. Про зустрічі зазвичай домовлялися заздалегідь. А тут так зненацька. Що ж там такого термінового? Хай заходить. До кабінету впливла Мара. Рапсель окинув її оком з голови до ніг. Дружина завжди ходила, наче щойно з подіуму. Довга чорна сукня від Версаче вигідно підкреслювала її тонку талію, а висока зачіска ще більше виділяла витончену шию. Вона повернулася до Рапселя і мовчки поглянула на нього своїми видовженими, як у лані, очима. «Рапсель», – нарешті промовила жінка, – «рада тебе бачити живим та здоровим». Чоловік посміхнувся. Етикет та вихованість вимагали таких розмов. Однак насправді, якби він захворів чи помер, Мара була б ще більш рада, оскільки трон перейшов би до неї та її династії. «Дякую і дуже ціную твоє хвилювання», – вирішив підіграти її Рапсель. «Як твої справи з ХЕК-293 просуваються?» Мара підійшла до столу і сіла у крісло навпроти Рапселя. «Не так добре, як би хотілося. Однак все більш-менш йде по плану, моя Люба». «До чого вона веде?» – намагався зрозуміти Рапсель. «А як Париж?» – жінка втупилася своїми карими очима в обличчя Рапселя, ловлячи кожен його рух чи погляд. «Париж, як завжди, неймовірний». Губи Рапселя витягнулися у посмішці. «Я там весь час згадував нашу весільну подорож». «Он як?» – мугикнула Мара. «Там і справді було чудово. З тих пір ми з тобою нікуди не вибиралися». Запідозрити Мару в ностальгії за тими часами, коли вони одружилися, Рапсель точно не міг. Їх обох примусили до того весілля. І в неї на той момент був коханий чоловік, і в нього була Ліля. Та вони просто ненавиділи одне одного, як і той всраний Париж, де їм довелося в одному номері місяць стирчати, щоб всі повірили, що вони справжня пара. Рапсель ніяк не міг зрозуміти, в які ігри грає дружина і до чого вона веде. «Рапсель, скажи, а чи не пора тобі готувати наступника для себе та месію для нової релігії?» Раптом спитала Мара. «Люди останнім часом менше стали ходити до церкви і вступати в релігійні секти. Потік грошей до нашої скарбниці зменшився вдвоє. Нова релігія має привести тисячі і мільйони нових парафіян, які будуть справно приносити милостиню та працювати на нас». «А тобі що, на нову сукню від Версачі не вистачає?» – пожартував Рапсель, пробуючи виграти собі час на відповідь. Жінка насупилася. «Мара, ну чого ти? Не переживай, все поки що під контролем. Найближчим часом будемо підбирати кандидата на цю роль. І кого ти розглядаєш?» Відразу вхопилася Мара і напружено підсунулася на край крісла. «Я поки що не думав над цим. Надто багато проблем. Це не так швидко робиться, як ти думаєш». Мара недовірливо примружила очі. «Люди, звичайно, не дуже розумні істоти, але не такі вже й дурні, щоб можна було їх підкорити та поневолити одразу. Ти, наприклад, знала, що ми вже більше як півсторіччя годуємо їх шкідливими добавками, комахами, модифікованими продуктами, а зараз навіть ХЕК-293, і вони все одно, чуєш, Маро, все одно підозрюють про наше існування і шукають способи іншого, корисного харчування. І що? Те, що люди ще не готові. Ти в курсі, що 4 штати в США – подали законопроекти проти визнання CBDC однією з валют Центрального банку. Вони говорять, що не хочуть, щоб американців через цю валюту контролювали. І це після всіх наших зусиль, після активної роботи засобів масової інформації,
після споживання продуктів, що заганяють людей на низькі вібрації. Ще недостатня кількість людей у світі отупіла. Якщо проект з новою релігією провалиться, нас можуть викрити, і тоді буде відкрита війна людей проти нас. «І що?» – Мара пирхнула. «Ми в 100 разів сильніші. Вони проти наших технологій і здібностей, як дикі племена з палицями». «Воно-то так», – погодився Рапсель, нервово постукуючи пальцями по столу. «Але тоді все докорінно зміниться, і наше комфортне життя закінчиться. Зараз ми вища раса, а люди, навіть не розуміючи цього, нам служать. Погодься, це досить зручно. Ми їх використовуємо. З раси, яка споживала лише фрукти, ми зробили м'ясоїдів, які ще й виробляють це м'ясо для нас і годують нас. Якщо це закінчиться, працювати доведеться нам, полювати доведеться нам, і сукні Версаче шити також доведеться нам». Мара скривилася. «Може, ти і правий? Тоді в мене є ще одне питання». Рапсель очікуючи застиг. «Коли ми будемо готові? Кого ти вибереш як месію?» Вона знову втупилася йому в очі. Було цікаво, чи скаже він правду, чи признається. «Я поки що думаю над цим». Він відвів погляд, задивившись на виноград за вікном. Мара зло посміхнулася. «Ага, думає він. Вже притримав це місце для свого байстрюка від тої шльондри». Вголос же промовила інше. «Коли настане час, я прошу розглянути кандидатуру мого молодшого брата, Лютера». Її голос звучав як мед. «Він і здібностями сильніше за інших, і по крові з династії небезпечних. Він чудовий кандидат. Як думаєш?» «Так, можливо», – не змигнувши оком, промовив Рапсель. «Отже, домовились». Мара всміхнулась і попрямувала до дверей. «Рапсель!» – зупинившись, вона обернулася до нього. «Я теж часто згадую Париж». Двері за нею зачинилися, залишивши здивованого Рапселя на самоті в кабінеті. Розділ 31. Це треба швидко закінчити, якщо жити хочеться. Усю ніч у вікно його кімнати хтось шкрібся. Кілька разів Сашко встав та підходив перевірити, що це могло бути. Однак все, що він бачив, це пуста алейка з зеленими деревами, освітлена ліхтарями. Цей тонкий звук, наче кігтем проводять по склу, доводив його до сказу. Але таке робити було нікому. Вони з татом Григорієм жили на 2-му поверсі. Ніхто б не видерся так високо, просто щоб поводити нігтями по склу і полоскотати йому нерви. Нарешті, коли почало світати, він зміг заснути. А з самого ранку хлопець прокинувся від зеленчання дзвоника і гупання у вхідні двері до квартири. Тато Григорій вчора випив зі своїм товаришем не одну пляшку горілки, тож вставати, щоб подивитися, кого там чорти на мітлі принесли, довелося йому самому. «Доброго ранку! О, це ти!» – почухав потилицю той самий поліцейський, якого він бачив кілька днів тому у дворі, коли вбили безхатька. «У вас все в порядку?» – заглянув він у квартиру і стурбовано запитав. «Так, а що мало статися?» Здивувався Сашко. «Ой, хлопче!» – зітхнув поліцейський. «Такі справи тут відбуваються, що ех!» – він махнув рукою. Далі якось вимучено і невпевнено посміхнувся і продовжив. «Щось ми з тобою останнім часом часто зустрічаємося, та ще й при дивних обставинах. Я мушу тебе запитати». Сашко мовчки стояв у дверях, роздивляючись ступні своїх довгих худих ніг, що як дві палиці стирчали з шорт. «Ти нічого не чув підозрілого сьогодні вночі?» «Ні, нічого», – здивувався хлопець. «А що знову сталося?» «Сталося те, що цієї ночі поверхом нижче вбили підлітка твого віку». Сашко охнув. «Та ви що, знову?» «Так, так», – поліцейський кивнув. «І не просто вбили». Він витягнув з кишені вже почорнілу від частого використання хустинку і витер неї лоба. «Ми знайшли голову в нього на ліжку, однак тіла немає.
Чоловік ледь не плакав, його щоки тряслися. «Ми ще минуле тіло не знайшли, отого без хатька, а тут нове. Мене точно скоро звільнять». Хлопцю стало щиро шкода поліцейського. І одночасно страшно. Поверхом нижче. Значить, вночі йому не привиділося, і хтось справді шкрібся до його кімнати. Побачивши тінь сумніву у підлітка на обличчі, поліцейський знову запитав: «А ти точно нічого не чув? Може, просто якісь звуки чи сварки?» «Ні», – знизав плечима і збрехав Сашко, забираючи останню надію в чоловіка. «Алад, хто там?» – почувся п'яний голос батька. «Це до мене?» Поліцейський співчутливо поглянув на Сашка і кивнув в сторону кімнати. «П'є?» «Ага». «Співчуваю, друже, мав таке саме дитинство, того й став поліцейським. Думав, буду боротися з такими от», – він показав очима на кімнату. «Був молодий та наївний, бо ж їх не викорінити, вони ростуть як гриби». Взагалі-то тато Григорій добрий, відчув своїм обов'язком захистити батька Сашко. Він нікому зла не робить, напивається і спить. «Ну, як знаєш, але мою візитку все одно тримай». Він витягнув з кишені заяложений шматок твердого, колись білого, паперу, який, якщо чесно, важко було назвати справжньою візиткою. «Алла, це до мене?» – знову почувся роздратований голос з кімнати. «Ні, тату, тут підлітка вбили поверхом нижче», – відповів Сашко, закриваючи вхідні двері. З кімнати більше не озивалися. Вочевидь, якщо це не був хтось з пляшкою горілки, він татові не був цікавим. Підліток повільно поплентався до кімнати. «Я маю покинути це все, бо мене або мого тата точно вб'ють», – промовив голос. Він сів на ліжку, вкритому постільною білизною, яку днями замовляв в Ікеа. В шафі висів новий одяг. Згадав, що холодильник завалений дорогезними продуктами по типу ікри й форелі. Зітхнув. Картку доведеться повернути. І якнайшвидше, якщо жити хочеться. Сьогодні та потвора вбила невинного підлітка, від якого Сашка відділяла лише підлога. Завтра воно може заповзти вже до його кімнати. Він дістав пакети для сміття і почав повільно туди складати все, що накупив за гроші з рапселевої карти. «Ну от і все», – зітхнув підліток. «Я знову бідний син місцевого алкоголіка». Розділ 32. Ти повернешся, малий. «Що?» – скривився Рапсель, нічого не розуміючи зі слів Сашка. «Вбили мого сусіда з першого поверху», – затараторив хлопець, висипаючи посеред кабінету якісь речі з пакетів для сміття. «Що це?» – Рапсель показав пальцем на купу одягу на підлозі. «Це все, що я купив з твоєї карти», – ледь не плачучи промовив Сашко. «Я все повертаю, бо не можу більше цим займатися». Він багатозначуще обвів поглядом кабінет. «Я ще купував продукти, але ми їх вже з'їли, а ті, які залишилися... Ну, хочеш, я їх також принесу?» Хлопець опустив плечі і похнюпився, а потім швидко підійшов до столу і поклав перед носом Рапселя ту саму карту, що той йому видав. «Так», – закотив очі під лоба чоловік, – «давай ще раз по черзі. Що з тобою сталося? І що тут взагалі відбувається?» Сашко видав якийсь звук, схожий на схлипування, і вже більш спокійно розповів про події в його дворі та домі. «І ти вирішив, що цей, як ти його називаєш, конкурент, полює на тебе?» – уточнив Рапсель. «А що я маю думати?» – знизав плечима Сашко. «Він підбирається до мене, а потім раз – і все!» – він провів пальцем по шиї. «І ти гадаєш, що якщо ти не будеш претендентом на месію, то твій конкурент перестане полювати на тебе. Сподіваюсь!» Рапсель розсміявся. Алад навіть не розумів, як влаштований світ рептилоїдів. Навіть якщо він не буде в списку претендентів, його все одно намагатимуться вбити, щоб виключити всі можливі варіанти. «Те, про що ми тут з тобою домовимося чи не домовимося,
не має абсолютно ніякого значення. Рапсель встав за столу і підійшов до вікна. Ти перетворюєшся не тому, що ми з тобою домовилися, а тому, що ти генетично такий, і таким і залишишся, навіть якщо віддаси мені всі куплені речі та карту. Його плечі затряслися від сміху. Здається, в нього істерика, промайнула думка в Сашка, який продовжував з болем в очах дивитися на розкидані речі. Це буде навіть гірше, вже спокійно продовжив Рапсель, бо в тебе не буде захисту і достатньо розвинених суперсил, щоб захищатися. Я в це не вірю, впевнено заперечив Алад. Всі ці вбивства почалися приблизно в той час, як Хімер мене зловив і як я почав до вас їздити. Я впевнений, що як тільки я вийду з гри, це, не знати, що воно таке, відчепиться від мене. Він розвернувся, щоб піти. «Алад!» – гукнув Рапсель. «Забери це ганчір'я і карту також. Я тобі її дав не тому, що ти месія, а тому, що ти мій син. Вона твоя в незалежності від прийнятих тобою рішень». Сашко хотів гордо сказати, що йому нічого не потрібно і що в нього тато вже є. Однак, поглянувши на весь цей одяг, якого в нього ніколи не було, і згадавши, як вони тижнями, а то й місяцями їли лише вівсянку, вирішив притримати свою гордість до якогось іншого разу. «Значить, на цьому все», – сказав, ховаючи карту до кишені і збираючи мішки з одягом. «Дякую тобі за все, але, мабуть, нам не треба більше бачитися. Так буде краще для всіх і для нас з татом Григорієм безпечніше». «Ти повернешся, малий», – тихо проговорив Рапсель, коли за хлопцем зачинилися двері. «Дуже швидко повернешся».